Хореографічну виставу «Моя улюблена лялька», яка проходила в обласному музично-драматичному театрі, влаштували вихованці «Креатив Dance Studio». Творили на сцені самі діти для своїх однолітків. Закарпатська обласна організація Радикальної партії Ляшка долучилася до доброї справи. Обласний штаб політичної партії організував безкоштовний сеанс вистави для дітей медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Діти відвідали виставу «Моя улюблена лялька». Ми неодноразово вже дарували безкоштовні кіносеанси для діток Закарпатської області. І сьогодні вперше ми ініціюємо також подарунки у вигляді квитків на Різдвяну виставу «Моя улюблена лялька». Різдвяну виставу відвідали 10 підопічних реабілітаційного центру. Як розповідають батьки дітей, які також були присутні разом із ними, сьогодні в еру новітніх технологій заходи подібного роду дуже потрібні. Особливо для дітей з особливими потребами. Дуже добре, і я стараюся ходити кожен раз, коли є така можливість. Від нашого центру допомагають отак от нам, ну, високопосадовці. Дуже добре це відображається на дітей. І, ну, бо знаєте, тепер сучасніший світ, вони сидять вдома коло комп'ютерів, телевізорів, оце от постійний такий круговорот, а дуже треба, щоб вони частіше розвивалися більш у такому суспільстві між людей. Про потребу проведення таких культурно-освітніх заходів підтверджує і представник реабілітаційного центру. Через брак фінансових можливостей забезпечити всі потреби дітей заклад не в змозі. Тому радо відгукнувся на благодійну ініціативу. Діти сприймають оці всі вистави дуже цікаво, для них це дуже цікаво, корисно. Деякі роблять з цього виводи, міняються. На цьому закарпатський штаб Радикальної партії Ляшка зупинятися не збирається. В планах на майбутнє організацію благодійних акцій вбачають одним з пріоритетів.